Вітаю, п'ятниця, 10 день травня. На календарі моє ім'я Олександр Качанов. Новини на ЮА Суми. Вдруге у Сумах відбудеться фестиваль «Тайний ринок». Цього року локація ринку знаходиться на території стадіону «Ювілейний». Триватиме він 2 дні. Тематика заходу присвячена серіалу «Друзі». Найбільша локація на нашому заході – це буде виставка «Хендмейд» виробників та вже сформованих брендів, які будуть представляти свою продукцію та знайомитися з містянами. Також буде програма, яка буде починатися з 5 годин вечора. На ній ми також покажемо таланти сумські, будуть виступати різні групи, будуть великий фудкорт, багато фотозон. Тут можна буде одружитися чи з другом, чи з подругою, чи може, наприклад, зі своєю домашньою тваринкою. Це просто така розвага для того, щоб і зібрати кошти на благодійність. Частина грошей з продажу квитків та з деяких локацій передадуть на рахунок благодійного фонду «Добро в дії», який опікується дітьми з онкологією. Ми збираємо кошти на фонд «Добро в дії», тобто всі гроші від продажу квитків, тобто частина від продажу квитків піде на благодійність, та також будуть певні локації, де ми також будемо на благодійність збирати. В минулому році це було 10 тисяч гривень, які ми передали на фонд. В цьому році наша мета – це 20 тисяч гривень. Друга мета нашого заходу – це показати таланти міста, показати людей, які щось виготовляють, які шьють одяг, які танцюють, співають. Тобто показати, що в нашому місті є дуже багато людей, які в певному сенсі не можуть ще себе виразити. Тобто вони ще якісь маленькі підприємці, яких ніхто не знає. 24 картини для 24 українських військовополонених моряків. Сьогодні об 11:06 відбудеться благодійна виставка «Повернення додому». Зібрані кошти підуть на допомогу полоненим морякам. Також сьогодні у Гамбурзі має відбутись міжнародний трибунал з морського права, де слухатимуть позов України проти РФ у справі про незаконне затримання 24 моряків. Росія від участі у слуханні відмовилась. Нагадаю, українські військові катери «Нікополь» і «Бердянськ» та буксир «Яни Капу» російські силовики атакували 25 листопада минулого року поблизу Керченської протоки. 24 моряки опинились в полоні. Їх звинуватили в незаконному перетині кордону. Самі вони звинувачення відкидають, себе називають військовополоненими. Наразі моряки отримують у СІЗО Лефортова. Серед полонених Богдан Небелиця, уродженець Шосткінського району, командир артилерійського катера «Нікополь». Сьогодні у спортзалі Сумської обласної спортшколи матчем команд Шосткий та Харкова завершиться турнір з волейболу серед юнаків 2003 року народження і молодше. Турнір присвячений пам'яті дитячого тренера В'ячеслава Алійникова. У цьому матчі суперники розіграють бронзові медалі. 11-й турнір пам'яті В'ячеслава Алійника стартував у Сумах в середу. За нагороди на майданчику Сумської обласної дитячо-юнацької спортивної школи змагались 6 команд з Сум, Шостки, Харкова, Дніпра та Енергодару. Напередодні золото здобула команда Сумської КДЮ США номер 2. Срібло їде до Дніпра. Турнір з дзюдо серії «Гренд Слем» стартує сьогодні у Баку. У перший день турніру на татамі позмагаються студент СумДУ Богдан Ядов, вагова категорія 66 кілограмів, та студентка Глухівського педунівера Марія Скора, вага 57 кілограмів. Завтра у боротьбу за медалі вступить сумчанин Артем Хамула, вагова категорія 73 кілограми. У неділю на татамі вийдуть випускник СумДУ Кеджао Набалі та Дмитро Бережний у вазі 90 кілограмів, студенти політеху Андрій Колесник, вагова категорія понад 100 кілограмів, та Анастасія Турчин, вага 78 кілограмів. Додам, що на вихідних у Сумах відбудеться міжнародний турнір дзюдо «Кубок перемоги». Вперше травневий турнір провели у Сумах у 1979 році. Цього разу на татамі змагатимуться юнаки та дівчата у 2 вікових категоріях – 2004-2006 та 2007-2009 роки народження, а також жінки. Учасники з України, Молдови, Білорусі та Росії розіграють 44 комплекти нагород. А 11 травня матчами попереднього етапу стартує розіграш Кубка Сумської області з футболу. О 16:30 у Токарях Україна Аграрна прийматиме футбольний клуб «Кролевець».
О 17:00 у Северинівці розпочнеться матч між командами «Кола» та ФК «Тростянець», а о 18:00 на поле футбольного центру «Барса» у Сумах вийдуть чинний володар трофею футбольний клуб «ЛС Груп» з Сумського району та чинний віце-чемпіон області «Вікторія» з Миколаївки. У неділю 12 травня о 16:00 путівку у чвертьфінал розіграють ФК «Дружба» та ФК «Ромни». Наступної неділі відбудуться матчі 1/4 фіналу. На цій стадії турніру у боротьбу за кубок вступатимуть Краснопільський Явір, футбольний клуб «Тростянець-2», Глухівський Велетень та Кристал з Конотопського району. 25 травня розпочнеться чемпіонат області з футболу у вищій та першій лігах. На цей час це всі новини. Зустрінемось з вами на UA Суми.